У Хмельницькому стартує нова хвиля оформлення субсидій на житлово-комунальні послуги. Подорожчання тарифів на водопостачання та водовідведення – причина масового оформлення державних дотацій населення на оплату комуналки. Водопостачання 4,25 і водовідведення 4,13. Підняли, а от населення про це повідомити забули. Роз'яснення та оголошення щодо отриманих нових і значно вищих цифр у платіжках мала б займатися разом із водоканалом міська влада. Натомість містяни про подорожчання ні сном, ні духом. Знаєте, що сьогодні піднімаються тарифи на воду? Ні. Сьогодні ще піднімаються тарифи на воду. Вже приходили вам якісь, може, повідомлення? Ні, ще не приходили. Ну, звісно, дуже тяжело. Сьогодні ще піднімаються тарифи на воду. Вам приходили якісь платіжки, може, знаєте, наскільки піднялися ціни вже? Ні, ще не приходили платіжки. Ще не було. Я не знаю, скільки піднялися. Жителі Хмельницького скаржаться, зарплати та пенсії залишаються на незмінному рівні, натомість ціни невпинно ростуть. Та навіть так у боржниках залишатися не планують. Зарплати ж не піднімаються. А тарифи піднімаються. Тому, звісно, тяжко. Що маємо, то маємо. Якщо треба, значить будемо платити. Не потрібно, не будемо платити. Більшість нових тарифів ще не оцінила, бо ж платіжки з великими сумами почнуть приходити з середини місяця. Навряд чи тоді хмельничани будуть такими стриманими у своїх висловлюваннях.